З ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я ще у 2008 році в світі почали відзначати День орфанних захворювань, тобто надзвичайно рідкісних. Цей день припадає на 29 лютого один раз на 4 роки. Сьогодні є нагода привернути увагу суспільства до цих рідкісних і небезпечних недугів. У світі таких захворювань близько 8 тисяч, 6 тисяч фактично невиліковні. Діагностують їх у дітей при народженні у пологових будинках завдяки скринінговим програмам, тобто загальному обстеженню. До речі, в Європі таких дітей 6-8%, а це приблизно 36 мільйонів. На Прикарпатті є одна дитина на всю Україну, у якої медики виявили такий недуг. Яка ситуація в області з орфанними захворюваннями, коментує головний педіатр Департаменту охорони здоров'я обласної держадміністрації Лідія Синюта. Близько 100 дітей в області у нас є з орфанними захворюваннями, які забезпечуються за кошти державного та обласного бюджету. Це серйозні тяжкі захворювання, і вони потребують допомоги. Ми проводимо щороку скринінг всіх новонароджених дітей, це майже 15 тисяч за минулий рік. І дуже прикро, що така ефективна технологія не була використана. 100 сімей відмовилися за релігійними переконаннями. А із тих, які ми провели, ми виявили 5 дітей з фенілкетонурією, і вони будуть забезпечені лікувальною сумішю в міру виявлення. І ці були забезпечені і надалі, якщо будуть. Так само ми виявили дітей з гіпотиреозом. Якщо такі хвороби не виявляти своєчасно, ці діти будуть ставати інвалідами дуже швидко, і це буде незворотній процес. Потім відлікувати, вилікувати, повернути життя якісне і здоров'я цій дитині уже буде неможливо.